За світовими мірками наше місто досить молоде. Ще молодші побудовані у нас переправи через річку Дніпро. Але, незважаючи на це, в історії мостів Дніпра вистачає загадок і таємниць. Загадка дерев'яних паль. Напевне, багато хто з городян, проїжджаючи на залізничній колії найстарішого місця Амурського мосту, він же офіційно міст номер 1, звертало увагу на остови дерев'яних паль, що стирчать з води поруч з цією переправою. Є різні версії про їх походження. Одні вважають їх залишками старого дерев'яного моста, інші – нагадуванням про тимчасову переправу, яка діяла, поки відновлювали підірваний в роки війни залізний міст. Одна з версій говорить, що це залишки дерев'яного моста. Хтось говорив, що це був попередник нинішнього Амурського, який згорів під час війни. Інші говорили, що це був тимчасовий міст, який функціонував в період відновлення основного. Версій було багато, але у всіх версіях фігурував саме дерев'яний міст. Але виявилося, це не зовсім так. Дерев'яних мостів в місті було кілька. Про існування дерев'яного моста на цьому місці згадують багато істориків міста. Більше того, в історика Тернослава та Дніпропетровська було кілька дерев'яних мостів через Дніпро. Ось що про це, наприклад, пише кандидат історичних наук, завідувач відділу Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького Максим Едуардович Кавун. Зараз дуже важко уявити, що колись єдиним зв'язком між берегами Дніпра був старий міст, побудований в 1884 році. А до цього часу, близько сторіччя, єдиною переправою служив так званий наплавний міст. У 1796 році в Катеринославі був влаштований наплавний міст і перевіз через Дніпро. Утримувати їх місцева громада уповноважила купців Осипа Зайцева і Федора Лебедєва. Міст цей був тоді на тому самому місці, де нині існує залізний міст. При переїзді через міст частина його, зайнята вагою, поринала в воду, а ззаду і спереду міст підіймався на своє місце. Через це конструкцію називали «живий міст». Взимку міст розбирали, а жителі переправлялися просто по льоду річки. У другій половині 19-го століття розташування переправи змінилося. На одній з перших фотографій Катеринослава близько 1870 року видно, що наплавний міст розміщувався якраз на місці сучасного нового моста. Такий міст, звичайно, не міг задовольнити потреб в організованому сполученні. Поки Катеринослав був патріархальним містечком, він мирився з таким станом справ. Промислова революція кінця 19-го століття кардинально вирішила цю проблему будівництвом моста номер 1 1884. Році. Його ще називають Старий Амурський. А в повоєнний час Дніпропетровську був інший дерев'яний новий міст. Ще в 1944 році, в кінці війни, коли старий залізничний міст лежав в руїнах, солдати Червоної армії на швидку спорудили дерев'яний міст через Дніпро. Він розташовувався якраз на місці сучасного нового моста. Вже до середини 1950-х років цей дерев'яний міст став непридатний і був закритий для проїзду транспорту. За спогадами старожилів, жителі міста продовжували ходити пішки з одного берега на інший. У самому мосту з'яяли діри, хиталися дерев'яні балки. Деякий час сполучення між берегами здійснювали дві баржі, які відправлялися від вулиці Миронова, нині Європейська, до водної станції заводу Карла Ліпнехта в парку Воронцова. А в 1961 році дерев'яний міст згорів. У сімейних альбомах дніпропетровців збереглися фото цієї пожежі. Руїни дерев'яного моста стояли ще кілька років, оживляючи панораму Дніпра. Так невже поруч з Амурським мостом збереглися залишки дерев'яних паль від наплавного дерев'яного моста ще 1796 року? Деякі фахівці вважають, що це було б вкрай малоймовірно, і в якийсь момент вони засумнівалися в існуванні дерев'яного моста. Тим більше, що довгий час не вдавалося виявити фотографії цієї міфічної споруди. І в цій ситуації на допомогу прийшли відомі кінострички. Було знайдено фрагмент фільму Олександра Довженка «Перемога на правобережній України», де добре видно цей міст. По суті, це перші знімки із зображенням дерев'яного Амурського мосту. На скріншотах кадрів цього фільму прекрасно видно, що сам Амурський міст був практично повністю зруйнований. Це видно на аерофотознімках 1943 року. Першочерговим завданням, враховуючи, що Мерефо-Херсонський міст також був зруйнованим, було відновлення залізничного руху. Тимчасовий дерев'яний міст солдатами Червоної армії був збудований найкоротші терміни. Але цей міст знаходився метрах 30 нижче за течією від Амурського мосту. Набагато далі, ніж розташовані в цій лілі палі. Це ще один доказ того, що залишки дерев'яних паль, які ми бачимо сьогодні у основних опор, не мають відношення до післявоєнного дерев'яного мосту. Він банально перебував далі, і сьогодні від нього не залишилося і сліду, вважають історики. Основний Амурський міст був зруйнований німцями не в повному обсязі, а лише до району острова Водник біля Зеленого острова. Ціліла частина також використовувалася як тимчасова переправа. Відразу за цією уцілілою частиною починався дерев'яний міст.
міст. Він робив поворот вліво, обходячи руїни. Його довжина була приблизно 1000 метрів. Проіснував тимчасовий дерев'яний міст приблизно до 1951-52 року, коли був відновлений Мерефа-Херсонський залізничий. У ці роки почалися роботи по реконструкції Амурського мосту, який був відкритий в 1955 році. Так що ж це за палі? Перш ніж ми звернемося до продовження цієї загадкової теми і постараємося знайти її можливу розгадку, дозволимо собі один відступ. Він стосується долі Амурського і Мерефа-Херсонського мостів в роки війни. Прийнято вважати, що ці мости при відступі підірвала Червона армія, і два роки до звільнення Дніпропетровська вони простояли в руїнах. Це не зовсім так. Точніше, як випливає з знайдених рідкісних фотографій, зовсім не так. Окупанти активно відновлювали ці переправи, досягли в цьому певних успіхів. Є фотографії, зроблені німцями в нашому місті в 1942-43 роках. На фото видно, як йшов процес відновлення Мерефа-Херсонського мосту. При цих роботах арки судноплавних прогонів використовували як тимчасові опори для відновлення сусідніх секцій. Амурський міст, про що мало хто знає, німцями був цілком відновлений, а в 1943 році рух по ньому було відкрито. Перед відступом загарбники підірвали обидві переправи. Можливо, розгадку таємниці цих паль знає доцент кафедри мостів і тунелів ДІІТО Вікторія Дриган. І вона дала вичерпні відповіді. Показала фрагменти своєї книги, де описано призначення цих дерев'яних паль. Опис супроводжувався великою кількістю ілюстрацій. Коротенько кажучи, це були тимчасові дерев'яні опори, які були змонтовані і використовувалися виключно для будівельних робіт з реконструкції Амурського мосту на початку 1950-х років. Цитую Вікторію Дрига з обговорення Facebook. Під час відновлення моста номер 1 паралельно капітальним опорам з низової сторони були забиті 44 тисячі дерев'яних паль, на яких змонтували металеві ферми існуючого моста. Вони були встановлені в проектне положення способом поперечного насування з використанням ручних лебідок, а тимчасові опори були демонтовані до рівня води. Як бачимо, у цієї загадки виявилася досить незвичайна відповідь. Втім, можливо, у наших глядачів свої версії про походження даних паль. Продовжимо про мости. Найкрасивішим і загадковим мостом Дніпра вважається Мерефа-Херсонський. Міст розташований в мальовничій і густонаселеній частині Дніпра, проходить через популярну зону відпочинку – Монастирський острів, але залишається при цьому недоступним. Коли ви проходите під мостом на пляж, підійти близько до його опор і розглянути їх досить складно, а дивитися є на що. Мерефа-Херсонський міст залишає враження легкого мережева над водою. Історія цього мережева, як береги Дніпра, з'єднує дві епохи – Царську імперію, Радянський Союз, а тепер і Незалежна Україна. Будівництво моста почалося ще за старого режиму в 1914 році. Він повинен був знаходитися в 5 кілометрах нижче від діючого мосту Катерининської залізниці. Новий перехід через Дніпро був запроєктований як металевий. У межах головного русла річки він намічався двоярусним. По верхньому ярусу передбачалося пустити поїзди, а по нижньому – міський транспорт і пішоходів. Вже в 1916 році встановили всі 22 опори моста. Виготовлення ж і установку металевих прогонових будов загальною вагою 16 тисяч тонн перервала Перша світова війна. Будівництво моста було законсервовано. Радянська влада знайшла час зайнятися Мерефа-Херсонським мостом лише в 1928 році. Нова влада з великою підозрою ставилася до креслень інженерів старого режиму. Тому було оголошено всесоюзний конкурс на добудову нового моста, який вирішив остаточне питання про його зовнішній вигляд і зміст. На думку Гіпротранса, споруда двоярусного мосту, на чому наполягали фахівці Дніпропетровська, була економічна і технічно недоцільною. Був обраний варіант із залізобетонними арковими пролітними будовами. У порівнянні з металевим мостом, залізобетонний варіант мав ряд переваг. Перш за все, велика економія металу. Важливе значення в виборі зіграв прекрасний зовнішній вигляд залізобетонного моста, що не йде ніяке порівняння з металевим. Свого часу дніпропетровські міські організації категорично протестували проти спорудження металевого моста в межах найбільш мальовничої частини міста Дніпропетровська – парку імені Шевченка. До речі, автор проєкту Миколай Колоков вперше в історії мостобудування запропонував застосувати монолітний залізобетон. При будівництві робочі проявляли трудовий героїзм, прагнучи здати міст достроково. 35 залізобетонних арок і обидва металевих прольоти по 52 метри кожний спорудили всього за 7 місяців. 24 жовтня 1932 року у 15:30 був укладений
останній кубометр бетону. А ще через два місяці унікальний міст через Дніпро був зданий в експлуатацію. Його звели менш ніж за півтора роки. Під час війни Мерефа-Херсонський міст був зруйнований, потім відновлений. На його реставрацію було витрачено близько 50 мільйонів радянських рублів і 30 тисяч кубометрів високоякісного бетону. За свою художню виразність, видатні технічні якості, перевірку на міцність часом, Мерефа-Херсонський міст взяти під охорону держави як пам'ятник архітектури. Унікальність мосту полягає в тому, що це єдиний в Європі залізничний міст, який має криволінійну траєкторію. З чуток, Мерефа-Херсонський міст знаходиться на колись стратегічній одноіменній гілці. Ще в кінці 50-х там постійно чергували кулеметні команди, які стріляли в усе, що пливло і йшло під мостом. На північній частині мосту до сих пір стоять спеціальні військові укріплення. Це була програма «Дніпропедія». Любіть наше місто та шануйте його історію.